Коли ти йдеш до мене по воді, легка, як ліс, як сон тривка незрима, так сторожко згинатимеш коліна, так ревно підібгаєш сорочки. Я бачив корінь світу у воді, він схожий на твої розвиті коси. Глухе його тривожне стоголосся не виб'є навіть камінь з голови. Коли ти йдеш до мене по воді, бо віриш, бо шукаєш наші лиця, дивись у дно, у корінь. Тільки сниться мені і тобі, коли ти йдеш до мене по воді, ти вище, ти щодень нестерпно вище, ти тишина, ти птиця тонша, інша. Твоїм рукам вже не топити ліди, а грудям набирати білизни. Що буде, коли ти про все забудеш? Що буде, коли я про все забуду, звільнюсь, засну? І вознесеться лід, мов Бог, і ти, немов царівна, ніби казка давня востання. Кожен раз іде востаннє по воді.